Summer nights, all aligned, as we drown in the moonlight, we collide in plain sight. Yeah, I know we'll be alright. And we come alive, we run the night with strangers, 'cause in the end we're all familiar faces. We young and wild, enjoy the ride, we made it, we made it. I don't need no sleep, 'cause I'm already dreaming, already dreaming. Say you'll never leave, because I love you. Привет. Перший раз катаєшся? Будеш Я катати? ж тобі говорила, що ні. Ні? А на якому каталась? Вроді Honda теж. Honda, а яка? Не знаєш? Я не знаю, Honda. Ну, типа совсем не похоже. Вона Ну, була... швидко їздила? Ну, не більше 100, наверное. Ну ясно. Так, знаєш що це? Це надо вдівати? Це подшльомник, да. Точно? Обязательно? Ні, можеш не вдівати, якщо не хочеш. Да, я думаю, що не буду. А воно не злетить, воно дуже, ну, то есть, буде В мішати. смислі не взлетить? Ні. Воно ж подшльомом буде. Ми кудись конкретно не їдемо. Во-первых, треба на заправку заїхати. Десь треба виїхати на трасу, поганяти. Ну, ти ж хотіла. Дизель? І скоро. А? Дизель? Мотоцикл дизель, конечно. Да? Ты что, обязательно. Не, бензин. Давай То. попробуємо без цієї штучки. Знаешь, как девать? Зараз все поймемо. Не-не-не-не. Запаски. Все? Да-да-да. О. А теперь защелкаешь. Давай защелкни. Не давать? Болтается? Ні. Нормально? Воздух чуть-чуть. Не страшно? Ось, бачиш? Диви, ось твої ножки з одної і з другої сторони. Це мої ножки. На них не ставить ноги. Точно? Якщо я набираю скорость, держишся за мене. Якщо я торможу, держишся в бак. Не з'їжджаєш. Хорошо? Ще раз повторюю. Якщо я торможу, держишся в бак. Бо ти будеш з'їжджати. Ага. А якщо я газую, можеш держатися за мене. Поняла? Ну все, сідай, пробуй. Можеш з цієї сторони. Ну взагалі треба було на ножку стати. А потім сісти. Ну високо, ну це ж спорт. Спорти завжди задрані. Налево? Не, не сейчас. Там дальше она. По Лигницкой. Це моя школа. А. Ти на якому їздила? Не повне? Ну тоже спортивный, не? Не? Що, вижила? Да. Ти бачив такого старшого мужчину високого з собачкою? Ні, Ні, не бачив. не замічав. Тільки що проходив якраз цей парень моєї цієї менеджерки. Тільки що заходив просто. Ну що, куди тебе підвести? Ти вже спішиш, да? Ти вже йдеш? Ну, желательно. Понимаю. Добре, зараз. А, мене ж інтернет. Ти мені заплатити хочеш? Що? Щас. Покажи, пожалуйста, свій телефон. В смысле, зайди в інтернет і покажу куди. А адрес не знаєш? Ну так, зараз я їх, ну, це я їх кажу. А Щас. почекай, ще я наберу, почекай, це дуже Може і смисла нема. Да, може і вдома немає. Що за чувак був, що ти всі на світлофорі помахав?
Я всім махаю. Да? Що, чувак, мой дружбан. Знакомый. Алло, Оля, привет. Чего, ты дома? Ну да, Оля, Ир, блин, запиши мне номер, в конце концов. Ви дома? Я просто зараз можу до вас під'їхати. Ага. Добренько, хорошо. Давай. Їдемо? Куди? Моя сестра, бляха, вже не знає, скільки їй це, не може записати мій номер телефону. Неважно, давай, приязні Скільки вона твоя сестра? 24-3 года. О, 24-3 подожди, мені роки? же ж 20. Ого! Бля. А ти бачив танцями займаєшся, так? Да? Да. 34. Давно займаєшся? По-разному, потому что занималась хип-хопом, потом тверком, потом Тверком? Да. Тверком? тверк. Вот. И зараз типа в цьому в Вроцлаві нашла школу українську, кстати, дуже класно. Вот, і там типа хожу на рестаж. А що з поляками погано чи що? Нет, просто хорошая школа. С поляками я ще не занималась. Не знаю. Ще не займалась. На світлофорі не помагала. А, де я ж кажу, в мене багато знайомих. Але серйозно, тут ви знайомі, чи ви просто вас реально таке обучати йдуть? Ну да, це мій знайомий. Ти куриш? Айкос. Серйозно? Ого. Спортом займаєшся і куриш. Ой, така жизнь. Така жизнь, як жити рішаєш ти, а не з твої сигарети. Хватить курити. Я йду курити. А ти вообще, кстати, з якого города? З Києва? З Вроцлава. Ні, там на Україні. Ну, почти з Києва. Я з Борисполя теж під Києвом. А, Я понятно. народилась, але в Борисполі жила. Батьки живуть там. Він просто їздить на гостинку. Ну так, так? Ага, сколько? На і зиму. Dzień dobry. Ładna Honda, co to litra? Litra? Miałem Pazera 600, ale sprzedałem. Teraz będę chyba coś kupował większego, bo już bym pojeździł. No ja. Zdrowia. Куряга ти куряга. Я не пішов парень этой, менеджерки моєї. Ми разом живемо. А, Временно. Мене просто виселили з общаги з-за цього коронавірусу, ці всі херні. а з общаги, да. Я чув, що всіх висилали з общаги, всі тупо роз'їжджались. Капець. Ну, мені прийшло сюди, тому що додому я не хотіла, бо не хотіла, коротше. А цей. А робота ще не хотіла. Їдемо? Oh, I don't need no sleep, 'cause I'm already dreaming, already dreaming. Хоч прикол, в мене шлем розстібнутий був. Отут. Наверно. Оторвав би мені Кого? Що? голову би оторвало. Що? Жопа. Ти говорив, ого, тобі штани прийдеться мити. Я ж кажу, після покатушок завжди грязний будеш. Так ти зараз що, на роботу? Ну да, надо. Що, як по... Класно дуже, я тобі скажу. Коли ти приїжджав в якісь там типа колії і так далі, то я піднімалась трошки, щоб не сильно. Правильно, завжди так надо. А вообще понравилось, да? Ти кажеш, що
типу, буду медленно їхати, щоб ну, мені так важко було держати. Наоборот, коли ти швидше їдеш, то воно, типу, ну, я держу за тебе легко, знаєш, я тебе навіть не держу, стараюсь, типу, ну, Ага. придержувати так за. Ну вже нога не трясилась. Да? Ладно, їжджай. Спасибо тобі. Давай, пока.